За повідомленнями синоптиків, в Україні 24 січня температура вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла. На Лівобережжі вночі 0,6 морозу. У східних областях та в Карпатах до 10 морозу. Удень на Прикарпатті, Одещині та в Криму 1,6 тепла. Вночі у північних та більшості центральних областей невеликий мокрий сніг. Удень у західних, Вінницькій та Житомирській областях – помірний мокрий сніг та дощ. На Закарпатті – значні опади. Нарешті території без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вдень 24 січня у західних областях – пориви вітру 15-20, місцями 25-30 метрів за секунду. По Київщині 24 січня вночі від плюс 1 до мінус 2 градусів мокрий сніг. Температура у день від плюс 1 до плюс 4. Місцями неістотні опади. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. З проясненнями. У Києві вночі плюс 1, мінус 1. Невеликий мокрий сніг. У день плюс 1, плюс 3. Без істотних опадів, хмарно, з проясненнями.